Із початком війни в Україні структурні підрозділи Прилуцької міської ради невпинно продовжували працювати. На цьому у ході чергового засідання виконавчого комітету 26 липня наголосила начальник організаційного відділу Антоніна Петрик. Посадовець детально прозвітувала про стан організаційної роботи в управліннях та відділах Прилуцької міськради у першому півріччі поточного року. Робота управлінь та відділів міської ради проводилась за місячними планами, які затверджувались та контролювалися заступниками міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради, керуючою справами виконавчого комітету міської ради, секретарем міської ради, відповідно до функціональних повноважень. Відповідно до регламенту роботи виконавчого комітету міської ради, до 25 числа кожного місяця відділом організаційної роботи міської ради узагальнювався план заходів виконавчого комітету та міської ради на місяць та в рамках виконавської дисципліни направляв для інформування до обласної державної адміністрації. Щодо тижневих планів заходів, то вони формувалися відділом організаційної роботи на підставі пропозицій, попередньо погоджених профільними заступниками. За останніх 6 місяців у тижневих планах було заплановано 213 заходів. З нагоди державних і професійних свят, урочистостей та пам'ятних дат проведено 58. До тижневих заходів в обов'язковому порядку включалися наради, які проводили міський голова, заступники міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради, керуюча справами виконавчого комітету міської ради. Таких нарад загалом було проведено 39. На нарадах розглядалися питання життєдіяльності міста та питання виконання доручень міського голови, звернень громадян та суб'єктів господарської діяльності. Хочу зазначити, що всі заходи, які проводилися в місті Прилуки, вони відбувалися з обов'язковим дотриманням обмежувальних вимог, встановлених в умовах воєнного стану. Річні та квартальні плани роботи виконавчого комітету міської ради складалися також фахівцями організаційного відділу на основі пропозицій відділів та управлінь за погодженнями з профільними заступниками. Та подавалися на затвердження виконавчому комітету міської ради у визначенні регламентом роботи виконавчого комітету терміни. Засідання виконавчого комітету переважно відбувалися відповідно до затверджених планів. Лише єдине, що хочу зазначити, протягом березня-квітня місяця засідання виконавчого комітету відбувалися в форматі позачергових. Виконавчий комітет працював, було таке, що й збиралися і двічі на тиждень. Загалом у першому півріччі проведено 9 засідань виконавчого комітету, з них у розширеному форматі одне, на якому було розглянуто 5 планових питань. Загалом розробниками до розгляду на засіданнях виконавчого комітету було подано 115 рішень виконавчого комітету. І всі вони були ухвалені. Ні одного проєкту рішення не було знято з розгляду. Найбільше ж рішень, а це 21, було ухвалено в галузях соціально-економічного, культурного розвитку, планування та обліку. В галузях освіти, охорони здоров'я, культури, фізкультури та спорту – 15 рішень. Та в галузі соціального захисту населення – 14. У попередньому періоді 2021 року найбільше було ухвалено в галузі житлово-комунального господарства, побутового торговельного обслуговування, громадського харчування, транспорту та зв'язку. Як бачимо, війна внесла свої корективи і тематика рішень дещо змінилася. В основному йде соціальний напрямок, охорона здоров'я, захист прав, свобод і інтересів громадян нашої територіальної громади. Відповідно до закону України про місцеве самоврядування в Україні, виконавчий комітет ухвалює рішення на виконання делегованих державою повноважень, контроль за виконанням яких здійснюється шляхом аналізу ухвалених рішень, про що відділ організаційної роботи щопівроку надає розгорнутий звіт для інформування обласної державної адміністрації. Найбільше
у першому півріччі було ухвалено на виконання делегованих державою повноважень в галузі соціального захисту населення, стаття 34, 12 рішень, в галузі забезпечення законності, правопорядку, охорони прав, свободи, законних інтересів громадян, стаття 38, і в галузі освіти, охорони здоров'я, культури, фізкультури та спорту, стаття 32. Важливим кроком вперед протягом останніх місяців стало впровадження електронної системи голосування, відзначила Антоніна Петрик. Можливим це стало завдяки співпраці з товариством інформаційно-аналітичний центр Чернігівської ОДА. Незважаючи на всі складнощі, адже відповідні напрацювання були розпочаті напередодні повномасштабного вторгнення російських окупантів, ми все ж таки досягли поставленої мети, досягли запланованого. Хочу подякувати керуючій справами виконавчого комітету міської ради, спеціалістам комп'ютерного відділу міської ради, які доклали максимальних зусиль у налагодженні системи. І наразі ми маємо систему електронного голосування, чим ви можете зараз користуватися. Також з метою забезпечення прозорості та відкритості роботи виконавчого комітету всі ухвалені рішення та результати поіменного голосування оприлюднювалися на офіційному сайті міської ради. Також в газеті «Град Прилуки» розміщуються у визначенні регламентом роботи виконавчого комітету терміни повідомлення про оприлюднення рішень виконавчого комітету, ухвалених на його засіданнях із посиланням на інтернет-сайт, де такі рішення розміщені для ознайомлення. Усі засідання виконавчого комітету відбувалися в режимі онлайн-трансляцій із збереженням їх на офіційному YouTube-каналі міської ради з можливістю подальшого перегляду трансляцій із архіву будь-яким за допомогою мережі інтернет. У своїй доповіді начальник організаційного відділу зупинилася і на діяльності консультативно-дорадчих органів. Відділ організаційної роботи здійснює контроль за поновленням складу консультативно-дорадчих органів при виконавчому комітеті міської ради. У разі необхідності готує відповідні нагадування заступникам міського голови та тим структурним підрозділам, на які покладено функції з організації роботи тих чи інших консультативно-дорадчих органів. Так, з метою упорядкування їх роботи у першому півріччі 2022 року було ухвалено 5 рішень виконавчого комітету та видано 4 розпорядження міського голови. У результаті один консультативно-дорадчий орган утворено, новий, в 10 внесено зміни або утворено в новому складі. Станом на 1 липня 2022 року загальна кількість консультативно-дорадчих органів становила 70. З них очолює відповідно до своїх функціональних повноважень міський голова 8, секретар міської ради 4, керуючи справами виконавчого комітету 1. Заступники міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради 52, в тому числі Мазуренко Володимир Григорович 16, Шкуренко Тетяна Михайлівна 17, Сивенко Олександр Іванович – 14, Кривохижа Наталія Володимирівна – 5, начальники відділів та управлінь, депутати міської ради – 5. Загалом із першого дня війни організаційний відділ міської ради працював у посиленому режимі. І це у ході виконавчого комітету особисто відмітила прилуцький міський голова Ольга Попенко. Разом зі мною з першого дня війни у міській раді, разом зі мною очолювали роботу, разом зі мною мені допомагали, працювали ми порядно, відповідально. І на сьогодні, я вам скажу, також великі слова вдячності вам особисто, як керівнику відділу, і всім, хто працює на сьогодні під вашим керівництвом. Говорячи про життєдіяльність міста та повноцінну роботу всіх установ, підприємств та організацій з перших днів війни, Ольга Попенко відмітила і цілодобову роботу колективу телеканалу «Прилуки». Я б хотіла сьогодні саме вам і перед вами сказати особливі слова вдячності нашому телеканалу «Прилуки». Ви знаєте, що вони єдиний канал «Прилука», який з 24 лютого працював в ефірі і виходив щодня. Єдиний канал. Це була професійно організована робота. В ефір, і це дуже правильно, в ефір щодня виходив керівник військової адміністрації Володимир Олексійович Чернов, розказував про ситуацію в місті і навколо міста. І тільки після його виступу про ситуацію в місті, про роботу всіх комунальних служб, лікарень говорила я. Тому всі
працівники телеканалу разом з міською радою працювали з першого дня війни. І працюють сьогодні. І, до речі, жоден не залишав роботу, не залишав місто, а висвітлювали всі події, які відбувалися і в місті, і навколо міста. Звичайно, що дуже дякуємо ми військовій адміністрації нашій, тому що ми в тісній співпраці цю роботу організовували. Тому, звичайно, що щирі слова вдячності за роботу всім. Сьогодні на каналі працює практично молодь, і ви бачите, цікавляться ситуацією в місті. І те, що молодь не злякалася, не залишила свого робочого місця з першого дня війни. І зранку до ночі, а то і вночі працювали, були в міській раді. Ви знаєте, що було організовано, ще раз повторюсь, чергування. І всі, практично всі, хто тут працював, відповідно графіку, ночували цілодобово. Тому всім щира подяка. Якщо сьогодні ми вже звітуємося за роботу, починаючи з першого дня війни, то це дійсно щира подяка всім. Загалом 26 липня на засіданні виконавчого комітету було розглянуто та ухвалено 10 проєктів рішень, серед яких 3 звіти про роботу відділів міської ради, доповідь про роботу Центру надання адміністративних послуг у першому півріччі 2022 року, проєкт рішення про виділення матеріальної допомоги на поховання, про передачу майна, створення конкурсної комісії на зайняття посади директора Прилуцької центральної міської лікарні, про утворення постійно діючої комісії для розгляду звернень та скарг громадян, підприємств, організацій та установ міста з питань містобудівної діяльності у новому складі та проект рішення про продовження термінів розміщення зовнішньої реклами у Прилуках.